Здавалося б, у Макса все як у всіх. Кілька розділів аудіокниги, переписка по роботі та оплата рахунків дорогою додому. Проте у Макса є секрет. Інколи він проживає за день кілька життів, влаштовує конференцію на відкритому повітрі, заводить нові знайомства за кавою, опановує англійську в затишних скверах, відкриває нові маршрути, здійснює покупки в інтернет-магазинах просто на ходу та ще й влаштовує вечірку в центрі міста. А все тому, що Макс підключив сьогодні інтернет-пакет «День онлайн» від «Київстар». І всього за 15 гривень отримує 1000 мегабайт на день. Спробуйте і ви суперсилу 3G з інтернет-пакетом «День онлайн» від «Київстар». Проживіть кілька життів за день.